Півтора року знадобилося депутатам сільради Різдвян Теребовлянського району, щоб назвати одну з вулиць іменем Небесної Сотні. Які причини непорозуміння між місцевою владою та громадою і чим закінчився конфлікт, дізнавалася наша знімальна група. Любов Бурда майже півстоліття живе у Різдвянах Теребовлянського району. Жінка розповідає, коли на вулиці, де вона мешкає, відбувався місцевий майдан, громада проголосувала за те, щоб назвати цю вулицю іменем Небесної Сотні. До того вона називалася Спортивна. Мій чоловік, який тут живе, був капітаном команди, організував футбол. Село Різдвяни займало місця не тільки в Теребовлі, а в Тернополі. По Тернопільській області мали перші місця. Він має таку велику табличку «Спортивна слава». Файли внуки йому зібрали. Нагород, ну, він як капітан і члени команди. І через то були дуже задоволені, що вулиця «Спортив» називалася. І весь час йдуть на стадіон люди в неділю, така ніби розрада культури. Турницький захід, але час змінився і вулиця Небесна. Пані Любов сподівається, що вулиця Небесної Сотні буде нагадувати молоді про їхній громадянський обов'язок любити батьківщину і поводитися достойно. Жінка переживає лише, щоб усі тутешні жителі мали таблички з новою назвою вулиці. Загалом селяни, які тут мешкають, позитивно сприйняли таку патріотичну ініціативу. У нас небагато домів є, будинків, так до 23, до 25, але ми всі за те, щоб наша вулиця називалася вулицею Героїв Небесної Сотні. Серед людей, яким запропонували вчепити на будинки таблички із назвою вулиці Небесної Сотні, тільки двоє цього не зробили. Одна з них – жінка, кажуть, з особливими політичними поглядами, а інша – секретар сільради, яка обіцяє, після ремонту дому табличка висітиме. У мене йде обладнання будинку, і якраз мені вручили цю табличку, я маю її прикріпити. Тобто ви її прикріпите? Так, так, обов'язково. У мене нема спірного питання, я завжди за. На цій вулиці біля каплички на місці хреста встановлять пам'ятник Небесній Сотні. Проте депутати сільської ради від ідеї перейменувати вулицю не в захваті. Кажуть, вчасно їх про такі плани не повідомили, та й ніхто з цієї вулиці на Майдані не загинув і не є серед Небесної Сотні. То чому ж її так називати? Голова сільради наголошує, що спершу треба було у нього взяти дозвіл на перейменування, а потім братися до діла. Треба було прийти до сільської ради, написати заяву, депутати були б рішили. Так, так, то не так просто люди проголосували, що тепер треба міняти документи треба на Небесну Сотню. Ми ж ніколи б не були проти, але то треба інформаційний центр, реєстраційний центр. Не проголосували, бо не було господаря. Вони хотіли запитати, як, з якої причини, хто дозволив. Проте люди розповідають, навіщо, коли голосували за те, щоб дати вулиці нову назву, голову сільради запрошували, але він не прийшов. Пан Петро і я підходив і просив, в нас буде віче, давайте прийдемо. Була відмовка голови сільради, я їду в Теребовля. І ми, священники, також їхали в Теребовля, але ми тут стигли. Житель Різдвян, заробітчанин Петро Панасюк, який подав ініціативу переназвати вулицю, зауважує, документально намагався все вчасно оформити, але депутати гальмували процес. Я тоді зараз звернувся до секретаря сільської ради, її звати пані Люба, каже, пані Люба, що треба для того зробити від мене, щоб ту вулицю перейменувати. Вона каже, ми тобі походу, якщо треба буде, щось тобі скажемо. До мене практично півтора року майже ніхто не звертався. Спершу депутати тривалий час не могли на сесію винести питання, а коли винесли, не проголосували, бо не запросили Петра Панасюка, який би пояснив, для чого ці зміни. І так процес тягнувся півтора року. Та завдяки наполегливості активістів громади, депутати погодилися надати дозвіл на перейменування вулиці за умови, що половина її жителів на це згідні. Після сесії підписи зібрали, однак досі офіційно на документах вулиці Небесної Сотні немає. Люди кажуть, робитимуть усе, щоб завершити цей нескінченний процес якнайшвидше.